нас сьогодні в студії дуже-дуже цікаві гості. До нас завітав сьогодні Валерій Прядко, депутат обласної Полтавської ради, а також Андрій Іващенко, голова правління Production Center Music Star, а також організатор дуже цікавого заходу, фестивалю конкурсу «Зірковий час». Тож, доброго ранку, рада вас вітати. Доброго ранку. Як ваш настрій? Чудовий, гарний. Настрій прекрасний, ранок почався здорово. Все добре. Ну що ж, розкажіть нам, будь ласка, про цей фестиваль-конкурс «Зірковий час». Що це за дійство, де воно проходить і що нас чекає? Це вже сьомий сезон всеукраїнського фестивалю-конкурсу «Мистецтв «Зірковий час». Проводимо ми вже в сьомий. З усієї України відбираємо талановитих дітей, і не тільки дітей, є і доросла категорія у нас. Це хореографія, вокал, оригінальний жанр і цирк, всі ці напрямки. Дуже широко охвачено. Так, у нас вони розширені і звучать максимально всіх талановитих, сильних, креативних, тих, хто навіть не має можливості їздити на платні фестивалі. В цьому році, взагалі, дякуючи Валерію Григоровичу Прядку, він у нас безкоштовний взагалі повністю за участь, ніхто внески не платить. І на гала-концерт теж у нас все повністю безкоштовно. Запрошення, вхід вільний. Тобто, ну, насправді дякую цій людині, яка долучилась до нашого проєкту. Так, насправді це дуже велика справа, тому що я сама їжджу зі своєю донькою старшою на різні фестивалі, знаю, що це влітає в таку чималу копієчку. Як ви взагалі вирішили, Валерій Григорович, до цього прийти, зайнятися допомогою в організації так фестивалю? Я знаю, що ви приймаєте не тільки фінансову участь, а взагалі безпосередньо так приймаєте участь, цікавитеся всім. Да. Скажіть нам, будь ласка. Ну, минулого року, коли Music Star звернувся з пропозицією щодо активізації роботи по зірковому часу, я прийняв рішення, що це дуже добра і правильна справа для того, щоб її запустити і зробити більш масштабною. Тому першочергово ми спільно зробили його національним. Ми його включили до обласних заходів. Ну, дякуючи тому, що, мабуть, депутат обласної ради, це вдалося досить добре зробити. Я хочу ще принагідно подякувати Департаменту культури і туризму Ждаєнко Валентини Володимирівні, директору, за те, що вони теж дуже активно включилися і долучилися до цієї роботи. З їхньою допомогою, з їхніми організаторською допомогою вдалося його все-таки поставити на дуже серйозний рівень. А Music Star дуже активно працює з нашими зірками, як показав і минулий рік, коли були Ілона Гвоздьова, Віталій Козловський, да, виступали на гала-концерти і були найголовніше в складі журі, що для дітей. Ну, це дуже важливо, коли тебе оцінюють зірки, справжні зірки українського серйозного масштабу. Так само і в цьому році ми зробили трошки інше. В цьому році ми приїхалися фактично по всіх районах Полтавської області для того, щоб якомога ближче і якомога бути до людей, і якомога більше залучити все-таки учасників до нашого конкурсу. І як результат, да, Андрій, 370 фіналістів відібрали з 25 районів Полтавщини. Це в цих 370 входять, до речі, і представники інших територій і регіонів нашої України. Да. Тому дуже важливо. І ми зробили безкоштовним участь, безкоштовним гала-концерт, на відміну навіть від минулого року, да, де це було хай і символічні кошти, але це щось коштувало. Дуже я звертаюся, до речі, зараз до всіх людей, в кого є можливість допомагати дітям і дорослим артистам в плані, ну, допоможіть, там виникають в деяких артистів трудності з приїздом в Полтаву. Допоможіть, дайте якусь можливість, якийсь мікроавтобус оплатіть для того, щоб вони могли все-таки приїхати на відбір 15 травня і прийняти участь найкращі наші учасники в гала-концерті 16 травня. Я знаю, що в нас є відеоролик, анонс невеличкий цього заходу. Давайте разом його подивимося з глядачами. За підтримки Міністерства культури України, Департаменту культури та туризму Полтавської обласної державної адміністрації 16 травня мега-подія весни у Полтаві. Гала-концерт 7-го сезону всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв «Зірковий час». Будь в центрі події. Чекаємо на тебе. Спеціальний зірковий гість – оперна співачка, сопрано Марія Максакова. А також суперфіналістка телепроекту «Танцюють всі два», переможниця проекту «Танці зірками-2018» Ілона Гвоздьова, декан факультету
факультету хореографічного мистецтва КНУКІМ, заслужений діяч мистецтв України Ольга Бігус, заслужена артистка України Наталія Сулаєва, народний артист України, головний диригент Полтавського академічного симфонічного оркестру Віталій Скакун, продюсер, голова правління продакшн-центру Music Star, автор ідеї і продюсер проєктів «Зірковий час» Dance Time Андрій Іващенко. Проєкт відбудеться за особистої підтримки депутата обласної ради Валерія Прядка. 16 травня, 13 година, площа Слави, 3В, будинок культури залісничників. Своє запрошення бронюй за телефоном 099-240-91-94. Партнер проєкту – соціальна мережа музикантів фонду Марії Максакової. Головний інформаційний медіапартнер – телеканал «Центральний». Приймає та розміщує готель «Аристократ». Квітковий спонсор фестивалю – «Еліт Букет». Організатор заходу – продюсерський центр «Мьюзік Стар». Живий звук. Розкажіть, будь ласка, як саме ви обирали, хто буде у журі? Ну, кожного року ми взагалі змінюємо склад журі і зацікавлюємо саме, дивимося, хто зараз саме актуальний, хто насамперед теж зацікавлений долучитися до нашого заходу. І в цьому році для нас було дуже приємно те, що Марія Петрівна Максакова дала згоду приїхати. Навіть те, що як заздалегідь раніше ми зіркам там гонорари, ну все як воно має бути, да? В цьому році саме вона без гонорару, без нічого, тобто вона зацікавлена теж відібрати для себе талановитих дітей, і особисто від себе вона теж буде робити якийсь подарунок для фіналістів. І саме зірковий склад журі ми підбираємо по нашій спільній роботі, дружбі, задовіться, наші знайомі, друзі вже по деяким там проєктам іншим. Зрозуміло. А є там і диригент, і хореограф, і оперна співачка, як ви вже зазначили. Вони судять усіх, чи кожен якусь свою категорію? Як взагалі проходить оцінювання учасників? Вони оцінюють усіх, але в цьому році те, що у нас відібрано 370 учасників, у нас паралельно буде проходити в двох залах відбір. Вокалісти і чітці, і хореографи, циркачі та інструментальний жанр. Тобто ми ділимо на два зали, щоб паралельно ми могли всіх прослухати 15 травня. Так, я, до речі, хотіла запитати, скільки ж днів буде проходити той фестиваль, тому що 350 учасників – це дуже багато. То воно буде одним днем проходити, так просто в різних залах? Так, сам конкурс в один день і в різних залах. І на другий день буде вже гала-концерт. Гала-концерт, да. У будинку залізничників, так? Да, будинок культури залізничників. Скажіть, будь ласка, взагалі безкоштовна участь, було багато бажаючих? Ну, в цілому, ми продивилися близько 3000 взагалі людей. Найбільше, де ви казали, було в Лубнах? Найбільше був ажіотаж – це Лубни, Кременчук. Нас дуже тепло там зустріли, ми навіть не очікували. Прям з аплодисментами відчули себе, як на X-факторі. Запрошують членів журі в Лохвиці. Ну, в принципі, дуже багато було скрізь. Да. І по відгуку людей, да, із районів, по-перше, вони не очікували, що до них приїдуть для того, щоб їх послухати і відібрати. І насправді, коли була озвучена цифра, що вони відібрали 370 номерів, я сам, наприклад, не розумів, от як ви задали питання, пані Анна, да, як їх відібрати за один день прослухати. І кого вибрати. Але добре, що вирішилося будинком залізничників, що там два зали і можна буде розділити. Це буде довга і важка робота для журі, для учасників, звичайно. Але півтора місяці поїздок по Полтавській області нас закалили, тому ми готові до всього, і це нормально, ми чекаємо наших фіналістів. Найсильніших. Ну, взагалі, це дуже важливо, тому що міста великі, зрозуміло, що там діти мають можливість десь приймати участь, брати участь в якихось конкурсах, а ось віддалені куточки різних областей, на жаль,
це проблематично. Це ваша, мабуть, головна мета, так? Долучити? Ну, з самого початку, з 2013 року, ми теж каталися, і от в нас це була ціль така, от не по самим великим містам їздити, а от там, де дійсно немає можливості. З глибинок діставати таланти. Так, це дуже важливо. Ви сказали, що не тільки Полтавська область. Хто ще в цьому році приїде до Полтави? Із Вінниці будуть, з Києва будуть, з Харкова будуть, з Одеси будуть, з Хмельницького будуть. Тобто конкуренція божевільна просто, так? Так, так, так. Конкуренція божевільна, і мета цього фестивалю-конкурсу, моя мета особиста і всіх організаторів, щоб його зробити номером один за кілька років в Україні по кількості учасників, по якості журі, по якості переможців, да, що там мені дзвонять деякі знайомі, Валера, треба там з Лохвиці єсть, ну ти розумієш, треба, щоб фінал вийшов, кажу, я ж не вирішую. Є журі, яке вирішує, навіть деякі, я вибачаю, перед вами, шановні друзі, ну не попали в фінал, тому що дуже серйозна конкуренція і просто так, ну давайте ж, ми ж будуємо нормальну Україну, конкурентну Україну, і середовище повинно бути конкурентним, навіть і в культурі, і в цьому напрямку, і в вокалі, і в хореографії, в усьому, де ми працюємо зараз. Дуже важливо, щоб став номером один, і щоб ми відбирали фінал не 370, а 3000 фіналів, і проводили його декілька днів. Для цього, я думаю, що можна буде в перспективі долучати Міністерство культури, да, для того, щоб Полтава ж духовна столиця. І ми повинні сюди притягувати максимально пісенні фестивалі, такі от як «Зірковий час», і людей, і учасників, і так далі. І географія показує, що в принципі ми на правильному шляху, і Music Star на правильному шляху в тому плані, щоб концентрувати все в Полтаві. І це безкоштовно. Дуже важливо, розумієте, коли конкурс платний, можна вирішити. Да, хто більше заплатить. А коли немає інтересу, коли журі самодостатнє, коли журі зірки, які, ну, вибачте, хто буде до Максакова, підходить щось вирішувати, да? Чи до Ілони Гвоздьової, чи до Сулаєвої Наталі. Немає питань, треба просто займатися. Багато було починаючих, да, лише артистів, які приходили, біжали, от нам, якби в фінал вийти, ми б щось росли. Ну, ви ж, шановні, там 3-4 місяці тільки займаєтесь, у вас все попереду, діткам по 6-7 років, вперед, займайтеся, ви ще виграєте, 100% виграєте. Конкурс буде постійно, я це обіцяю, гарантую, і у всіх буде можливість все-таки прийняти участь і виграти. Добавити те, що з Валерієм Горбачем, я думаю, те, що він сказав, перспективи наперед, і хочеться все-таки в планах, те, що ми спілкувалися, зробити його на рівні, як нова хвиля, от в Дзінтері, в Юрмалі, от хочеться розвинути такий формат і запустити його в наш все-таки так, і по формату, і по всьому зробити його саме таким великим, грандіозним, масштабним. Ну, я бажаю, щоб у вас все вийшло, це дуже круто, і я надзвичайно горда, що моя дитина, як з'ясувалося, приймає, також бере участь у цьому фестивалі-конкурсі в складі одного з хореографічних колективів, і я обов'язково прийду і на відбірковий день, і на гала-концерт. І це дуже важливо, те, про що ви говорите, про конкуренцію, тому що багато хто, приїжджають діти з фестивалю, говорять, нас засудили. А моя дитина, коли приїжджає, і вони займають не перше місце, там друге, третє, чи вона говорить, була сильна конкуренція. От це дуже важливо, коли діти розуміють, що потрібно змагатися, а не просто приїхав там щось. Знаєте, в листі Чарлі Чапліна своїй доньці Джеральдіні є золоті слова, які я своїй доньці і своєму меншому синові завжди говорю. Завжди є краще, ніж ти. Ти повинен бути готовий до цього. Насправді це так. Але завжди є ті, до кого треба тягнутися і ставати краще. Що, да, конкуренція гірше не зробить нікому. Абсолютно. І добре, якщо діти розуміють, і добре, ну, давайте все-таки будь конкурентними. Це ж на всьому, ну, це проявляється в усіх галузях нашого життя. Почнемо з культури. Загартовує на майбутнє. Почнемо з культури, з освіти, з дітей. Це ж майбутнє. От чому дуже важливо, ще раз, Ань, те, що ви питали з приводу сіл, селищ, віддалених районів. Насправді там, ну, ось подивимося, да, 15-го числа, але
але дуже багато таких родзинок, да, номерів, що ну, в Полтаві, в Кременчуці, наприклад, такого ми не бачили, не чули. Тому я от задоволенням чекаю цих дітей, і не тільки дітей. Там будуть дуже цікаві дорослі, досить дорослі люди, які ну, просто шикарні номери. Можливо, це буде якось пафосно звучати, але є люди, які там не поступляться навіть, як називається, «Голос країни», да, таке саме відоме шоу на одному з телеканалів. Тому ми йдемо і ми хочемо все-таки Юрмалу в Полтаві. Зробити, розвинути. Так, можливо, кожному. З нетерпінням. Тепер перейду до такого питання, яке цікавить всіх учасників, напевно. Які ж там призи, які ж там гран-при? Ну, всі цього гран-при чекають просто як мани небесної. Що чекає учасників цього року? Ну, те, що у нас офіційно заявлено гран-при 5 тисяч гривень. Угу. Це буде вручено найкращому колективу, чи солісту, чи там квартету, тріо. Далі по призам, ну, ми тут трішки тримаємо в секреті, тому що має всьому бути якась родинка, якась, інтрига. Да, якась зацікавленість, щоб було цікаво от саме, дійти до фіналу і в галоконцерті от відчути той адреналін. Я прийду, подивлюся, потім все розповім глядачам, що там було. Yeah. Взагалі буде обратися переможець у кожній категорії, віковій категорії. Ну, зрозуміло, що танці не можуть змагатися з співами, так? А вікова категорія буде мати вагу? В кожній номінації, в кожній віковій категорії одне перше, одне друге, одне третє місце. Гран-при борються всі за одне гран-при. Всі за одне. Десь 25 категорій, близько 25 категорій, де будуть визначатися переможці, ну і другі, треті призери. І буде одне гран-при. Доповню щодо гран-при. Ну, можливо, 5 тисяч невеликий, але раніше такого не було теж. Тобто це ми зараз пробуємо, да, щоб почати хоча б з 5 тисяч гривень. Але, як Андрій сказав, ну, були ще сюрпризи, інші для найкращих. Для безкоштовної участі, для безкоштовного фестивалю це взагалі дуже приємний бонус, коли ти їдеш безкоштовно, ще й можеш привезти собі якийсь приз і потім витратити його на участь у іншому фестивалі, розвивати на розвиток, себе, на розвиток, звичайно. Це дуже класно. Скажіть, найменші учасники, мені так цікаво, там завжди такі по 2-3 роки, такі малесенькі виходять. Ну, у нас трішки є обмеження, йдуть з 5 років. З 5 років. Так, але є виключення, є і 4,5, і 4 рочки, то теж є такі, це надзвичайно там хореографічні вокальні колективи, дуже цікаві. Дуже класні, такі вони от малесенькі і цікавесенькі. Я думаю, ви прийдете подивитися на це. Обов'язково. Є. Тобто ви робите виключення, якщо там дуже цікавий, так, гарний колектив, так, то чому б ні, так? Так. А найстарші учасники? 75-85, да. 89 навіть є. І це десь з глибинок люди, так? З глибинок, так. Ці люди, мабуть, все і життя. І танцювальні, і вокальні колективи, так, які от живуть цим. І знаєте, як вони приходять і говорять про те, що ми не думали, що є такі фестивалі, можна взагалі приймати участь. Тому що, як завжди нам говорять, ви вже своє відспівали, відтанцювали, ми в клубі десь займаємося, самі собі ходимо, співаємо і все. А тут така можливість, ми з таким задоволенням все. І тоді, коли їм говориш про те, що ви приходите, тому що гарний колектив, вони вже з того моменту все, чемодани складають, вже вони їдуть. 15 травня Полтава. Дуже багато, до речі, в сільських громадах є таких колективів, як Андрій каже. Люди, які пішли на заслужений відпочинок, да, вони збираються в якесь коло з невеличкою допомогою сільського бюджету, да, депутатів та голови, і вони займаються хореографією, вокалом, співають, щоб приймають участь там в заходах сільських і так далі. Тому для них такий виклик, в них ну, не було до цього шансу, да, в принципі, десь показати себе, ну, може, там на районному рівні. А показати себе на національному рівні не було. Тому завзятість там, вони крутіші, ніж молоді. Да, вони, і адреналін у цих людей, ну, побачите, да, він реально зашкалює. Все життя чекати так. Можливо, так. Да. І нарешті дочекатися, це дуже важливо. І ви робите нереально гарну справу. Я просто пишаюся, що у нас в Україні є люди, які
готові безкоштовно, просто на голому ентузіазмі, як то кажуть, робити такі справи. Я бажаю вам просто успіху нереального. Нехай все вийде з Юрмалою нашою полтавською. Нехай вона буде. До речі, як ви брали Полтаву? Чому саме Полтава? Можливо, там Київ, там же ж більше масово можна це все проводити. Ну, саме те, що ми самі з Полтави, і все-таки, от, як Валерій Григорович говорив, Полтава все-таки духовна столиця України. І хочеться саме в Полтаві розуміти, тому що в Києві, в інших таких містах великих, взагалі дуже багато проєктів, дуже проєктів комерційних. Але от саме хочеться, щоб це відбувалося в Полтаві, тому що тут народилися, ми тут виросли, і саме тут хочеться розвивати, піднімати цю нішу. Давати змогу так, дітям також так, розвиватися. Так. Ви також, мабуть, притримуєтеся. Да, звичайно, Полтава – це центр України. І духовний, і фактично логістичний, географічний. І Полтава багата, Полтавщина багата своїми синами і доньками, які багато, ну, в мистецтві, да, які дуже багато чого зробили для української, для світової культури навіть. Тому лише Полтава. Полтава – це любиме місто, хоча я сюди приїхав в 92-му році, але ну, левову частку свого життя тут проживаю, тому тільки Полтава. Тільки Полтава, добре, зрозуміло. Ну, дуже, ще раз повторюся, що дуже пишаюся, що є такий конкурс, дуже пишаюся, що я стану світ цього дійсно неодмінно. У нас є на закінчення нашої такої бесіди, цікавої бесіди, невеличка така традиція, щось побажати нашим глядачам. Зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Я думаю, вони з задоволенням вас послухають. Ну, бажаємо гарного настрою, позитиву і всього-всього найкращого. І чекаємо вас 16 травня на галоконцерті. А я хочу побажати гарного дня, найголовніше, да? Завжди будь позитивно і завжди йти до своєї мети. Починаючи з 5 років, коли дозволяється участь в церковному часі і без обмежень. А якщо серйозно, все буде добре у нас і відроджуючи нашу культуру, нашу пісню, наш танок, наші вірші, ми відроджуємо нашу Україну і нашу Полтавщину. Гарного дня всім!